Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games, мене звати Ігор. Поряд зо мною Ілля і на столі Blood Rage. Лють крові! Це неймовірна гра на контроль території від Еріка Ленга в виконанні Сімонів і в локалізації Geekage Games. Ага. Тому ми грали вже, у нас була партія на трьох. Сьогодні ми вирішили зіграти партію на двох. Подивимося, як воно грається на двох. І подруги наші вже давно не було. Ну, на каналі ти маєш на увазі? Ну, так. Хоча це дуже кльова карта. Карта, кажу, гра. Добре, давайте. Ілля, давай, нам потрібно завершити підготовку. І на тебе випала супермісія. Тобі потрібно порозкладати ті... переможні моменти, які будуть в кожному з регіонів. Ось вони тут в рандомному порядку, можна їх взагалі, як хочеш, викладай їх в кожну з провінцій. Угу. Так. Це буде наші... Метеорити. Ні, це буде те, що ми отримуємо. У нас є один основний. Ну, як основний? Зелений. Він завжди знаходиться в Ігдрасілі. І є те, що зараз зробив Ілля. Давай перевертати і дивитися, що в нас тут є. Тут за пограбування цієї провінції буде покращуватися лють. Тут буде покращуватися лють. Давай, да. Тут будуть сокири покращуватися. Тут буде лють. У нас все внизу на лють. Тут просто 5 переможних очок. Людь тут буде. Ні, тут в нас шоломи. Давай я зараз предугадаю, що ось тут буде. Давай. Тут буде шоломи або сокири. Шолом. Шоломи, да. Значить, тут сокира залишилася. Сокири, дивись. Угу. Я вгадав. Молодець. Але на цьому ще не завершили, тому що нам потрібно наші землі, які будуть знищуватися протягом гри в результаті Рагнароку. Нам потрібно спочатку, нам потрібно на наш що, планшет я епохи. Я знову забув Рагнарок. Це на що? Рагнарок. Да, я знову. Це кінець світу у вікінгів. Так, давай. Нам потрібно, знову ж таки, абсолютно випадковий сюди, сюди і сюди. Оцей. Добре. Оцей. Добре. Якийсь оцей, давай. Добре. Можеш їх привертати. Перші чи два? Та всі привертай. Гімли. Міркалор і Андле. Андланг. Він. Тепер дивись, це ті, які будуть знищуватися протягом кожної з фази. Після першої епохи знищиться ця провінція, після другої епохи знищиться ця, після третьої знищиться ця. Тепер вибирай випадковим чином три провінції, які там є. Залишилися. Відкривай їх одразу, і ці провінції будуть знищені. Так. Ельвагар знищено. Я не бачу. Муспельгейм знищено. І Андербода знищено. Андербода теж знищено. Ну, ось, ну, як... Це нам не знадобиться. Добре, це коли ми граємо на двох гравців, таким чином масштабується гра. Таким чином масштабується гра. А оскільки в нас тут все знищено, давайте я прямо... І сюди ми заходити не зможемо, давайте я прямо сюди і поставлю наш планшет. Я думаю, що ви будете не проти. Я тоді... Ой, як незручно. Давайте ми звідси це приберемо зараз. Давай. Ми пам'ятаємо, що тут його вже не буде. Цих вже теж не буде. Отак, щоб ми пам'ятали. І тут ми... Тут ми отак от зробили. Так. Все. Трошечки чіпляє Ігдрасіль, але то не так страшно. В принципі, на цьому мені здається, що ми майже завершили підготовку. Чого майже? Все, ми все завершили.
Планшети вже готові, Ілля буде грати за клан Змій, я буду грати за клан Ведмедя. Нагадаю, що ці клани поки що абсолютно однакові, поки що. І потім вони будуть прокачуватися і вже будуть зовсім різними. І тому будемо потрошечку, я думаю, починати. Так, це в нас зруйноване, я все ж таки сюди покладу, щоб ми пам'ятали. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Дивись, у нас шоломи взагалі всі шоломи зруйновані. Шоломи ми так просто досягти в бою не зможемо. Але ми зможемо, коли будемо виконувати квести, завдання богів, тоді ми зможемо прокачувати будь-яку одну свою характеристику. Я хочу перше тебе ходити. І нагадаю, що в нас є лють. Це фактично кількість нашої енергії, кількість наших потенційних ходів, які ми можемо використати. В нас є сокири. Це скільки ми будемо отримувати переможних очок в результаті успішних битв. Тобто, якщо ми будемо вигравати. Коли виграєш битву, то ти отримуєш відповідну кількість очок. І шоломи – це кількість бійців, які можуть знаходитися на полі. Всіх бійців. І монстрів, і бійців, і дракарів, і таке інше. Тобто фігурок, скільки фігурок може знаходитися на полі. Ти хочеш бути першим гравцем? Ну, я думаю, да. Тепер да. Добре. Давайте тоді, перед тим, як будемо починати, вже можна ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви не підписалися. Вже можна там залишати коментарі. І дякую всім тим, хто долучився до підтримки нашого каналу. Якщо ви ще не долучилися, у вас є можливість, то, будь ласка, в описі до цього відео буде можливість перейти за або на Buy Me a Coffee, або на Монобанку і підтримати канал. Ну, а якщо ви це вже зробили або ще не зробили, все одно наливайте собі бокал кави, чаю і влаштовуйтеся зручніше. Будемо починати. Будемо починати. Давайте ми одразу помітимо. Андланг в нас буде зруйнований, тому ми помітимо, що сюди буде летіти, прилетить сюди метеорит. У нас є Вальгала і в нас є планшети наших. Добре, поїхали. Поїхали. Перша наша фаза – це нам потрібно визначити, з якими картами ми будемо грати. Відповідно, ми беремо зараз по 8 карт, і специфіка драфту на двох ми залишаємо не по одній, а по дві карти. Зрозумів? І продаємо один одному ті карти, які залишилися. Дві останні карти будуть скидатися. Три, чотири, п'ять, шість, 7, 8. Тобто одразу залишаєш собі дві карти. Нічого собі. І інші передаєш. Так, і зараз. Інші передаєш. Ну це ж, напевно, зроблено, щоб воно швидше було. Ні, щоб умовно. Так, хох, як все чудово тут є. Ми просто вивчаємо зараз карти, тому що це дуже важливо, ось такі карти. Так, оце я беру. Так, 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 це цікаво. Добре, я визначив собі, мабуть, дві карти, які я хочу взяти. Ну, я ще ні, але я, да, я знаю. Все, це твоє. Я собі лишаю ці дві карти. Давай на тобі. Мені. Угу. Мені. Угу. Як цікаво. Так. Як цікаво. Добре. Так. Угу. Я визначився, я ще дві карти беру. Так, я ще ні, але, напевно, я знаю. Угу. Да, я теж вже є. І залишилось всього лише чотири карти. Да, тобто тепер дві карти ти лишаєш в себе, а інші дві карти ми скидаємо. Добре.
Так. Так, треба подумати. Так. Це цікаво. Да, я все це я скидаю. Зачекай, а де? Ага. Ну таке собі. Це, в мене 6 карт. Але. Ну давай спробуємо ось таку карту взяти, тримай. Ці скидаються. Дві карти. Добре. Все, ми зробили драфт і тепер у нас розпочинаються дії. Нагадаю, що ти можеш зробити ось всі твої дії перелічені внизу. Ти можеш зробити набіг, ти можеш зробити... А як покращити цю... Похід. Як клан покращити? Я не пам'ятаю. Коли ти грабуєш провінцію, в залежності від того, що тут, яка винагорода за пограбування провінції. Далі, якщо ти виконуєш завдання богів, то ти прокачуєш відповідні... А карту, якщо прокачати? Як ти карту прокачаєш? Якщо в тебе є пряма карта, яка може прокачати, ну окей. В тебе є три типи карт. Ось тут, сюди. Ну, так це покращення... Клану, це покращення ярла, це покращення воїнів, це монстри, це покращення дракара. Ну так покращення клану. Типу просто як? Ну скільки люті потрібно, ти витрачаєш цю лють і викладаєш свою карту поліпшення. Все, дякую. Угу. Я згадав. Ти згадав, добре. Ну я перший. Да, і нагадаю, що наш ватажок на біг ярла не вимагає витрат люті. Тобто, хоч в нього три є, але на біг ярла не вимагає витрати люті. Добре, тепер дивись. Давай. Клан за нуль. Гаючі карти поліпшення витрачають на одну лють менше. Добре, це чарівність Фріги, граючи карту поліпшення, витрачати на одну лють менше. Добре, ти походив, тепер мій. Моя черга. Тепер моя черга. І це непогано, тому що насправді, що б я хотів. Угу. Так, ну давайте. Давайте зробимо наступним чином. Давайте в мене, мабуть, одразу піде ярл в бій. Він не витрачає в мене люті, і він в мене піде. А в мене ж. Да. В мене піде. Ну, давайте в Утгард. Ага. Все? Да. Я походив. Так. А я хочу ось сюди. Ярлом? Так. Да. Добре. Тобто, якщо я зараз захочу пограбувати, то він може прийти сюди. Так. Да. То він може прийти сюди. І забрати все твоє. І забрати все моє, він каже, так? Да? Де. Угу. Так. Ладно. Я хочу покращити свої дракари, і це дракони Лаккі. Я маю витратити дві люті. Раз-два, витрачаю дві люті. І якщо ваш дракар знищено, здобуйте 4 очки слави. Коли я покращую, я можу виставляти його, робити ним набіг. Я зробив ним набіг в цей фьорд, в Утгард. Нагадаю, що бійці можуть тільки селище займати, а кораблі, дракари можуть хоч їх 10 в одному фьорді знаходитися. Хорошо, тепер дивись, брати по зброї на воїна. Кожна пара ваших воїнів у провінції має загалом 3 сили. Добре, витрачаю одну лють і одного можеш виставити, тільки постав йому підставку, будь ласка. Так. Да. Щоб пам'ятати, що це твій. Бо у мене дивіться, які в мене мій ярл ведмедя, вони чітко тут зрозумілі. Це ярл
клану Змії. А ось вийшов простий воїн клану Змії. Але вони все ж таки відрізняються. Ну, вони відрізняються всі один від одного. Так. Ти походив, так? Да? Так. Це супер. Я тоді хочу зіграти наказ богів. Ух ти. Нагадаю, що наказ богів можна грати, якщо в тебе є лють. Воно не витрачає люті, а якщо в тебе нуль люті, ти не можеш грати наказ богів. Так, а він потім скидається? Ну, я забуваю. Я забув. Він потім скидається, чи він до того, як ти його не виконаєш? Кого? Наказ. Це в кінці, ось накази богів, перевірка. А потім воно скидається? Ну, звісно, звісно. Якщо ти в цьому раунді не виконав, то ти просто його скидаєш. Якщо виконав, то тоді ти отримуєш переможні бали. Давай тоді ще одну. Постав підставку, будь ласка. Угу. Може одразу просто підставити. І теж одиничку люті витрачай, будь ласка. Що, може ти вже зробиш? Це вже інший прийшов, дивіться, який. Ну, да. Угу. Так, ну добре, мені підходить. Тобі підходить? Мені підходить, тому що що? Тому що в мене приходить, як ви думаєте, хто? Монстр. Монстр, правильно. Тролль. Капець. Коли цей монстр здійснює набіг в провінцію, знищити в ній усіх воїнів суперника. Ти на мене хочеш? Суперників, звісно. Я витрачаю дві люті. І мій троль. Стой, давай наступний хід. Ні, якраз в цей. Ну, будь ласка. Якраз в цей хід. Отакий троляка преця. Ух! Величезний який, дивіться. Він приходить сюди і знищує ось цих. Він просто знищує, ярла. Не перемагає. А ярл? Ні, тільки воїнів. Ярл не воїн. Ну, все. Слава Богу. Давай тепер я. Угу. У мене люті залишилися дві тільки. А я ось так ось. Ти зіграв наказ богів, тоді сюди. Угу. Нагадаю, що грабіж абсолютно не витрачає люті. І поки що ніхто з нас не намагається грабувати. І це якось дивно насправді. Це насправді якось дивно. Та-да. Соглашусь з тобою. Тоді я зроблю наступну історію. В мене ще один монстр виходить, це ватажок гномів. Монстр поліпшення не вимагає витрат люті на поліпшення або на біг. Тобто він тут два, але він не витрачає. Так, до речі, мені ж потрібно його знайти, цього ватажка гномів. Мені здається, він забрав всіх моїх монстрів. Зрозуміло, який тут ватажок гномів, дивіться. Який такий. Ух, ватажок гномів. А, стоп, постривай. Я можу. У мене 4 фігурки може бути. Раз, два. І це буде четверта фігурка. А чому 4? Тому що 4 тільки. У мене не прикачаний ще планшет. Треба контролювати цю історію. Тому в мене приходить ватажок гномів, не витрачаючи на це люті. Приходить ось сюди. Угу. Добре. Давай тепер я. Давай ти. Ану, будь здоровий. Так, да, я. Так, що робиш? Ой. Тоді витрачай ще одну лють. Угу. Добре. А я грабую Андланг. А так можна? Ну, у мене є тут дракар. А можна до тебе прийти? Ні, ти не можеш до мене прийти, тому Андланг я грабую, ти нічого не можеш з цим зробити. Зачекай, я не то хотів зробити. Ну? Я хотів сюди поставити. Ну, постав вже туди. Ну, що я можу зробити? А до речі, що в нас тут, граючи карти поліпшення, ви витрачаєте на одну лють менше. Слухай, ти ж тут витрачав лють? Коли поліпшення зіграв. Тому в тебе на одну лють більше. Крутяк. Але я грабую ось цю історію. Оскільки ніхто мені тут не заважає, в мене сила 2. Я успішно пограбував і в мене трошечки прокачався мій планшетик. Зачекай, а коли Рагнарок буде?
Коли ми завершимо... Після куди? Богів? Да, після богів. Угу. А я можу якось... Так. Вихід? Ось так. Угу. Ось так. Ти сюди прийшов? Да. Угу. Да. Ти прийшов сюди. Да. Крутяк? Ну, у нас тут 4 проти 4. Угу. 4 проти 4. Зачекай, а ось тут скільки? Тут 5 проти 1. А якщо я своїми допоможу? Ну, ти тільки одним зможеш прийти. Або ярлом, або воїном. Добре, давайте тоді так. Давайте робити наступним чином. Я буду грабувати Утгард. Ну, і тепер, починаючи з тебе, ти можеш сказати, що ти хочеш сюди когось, просто воїна. Да. Тобто тепер в тебе сила тут 3. Де? У мене сила 5 лишається. Ну, я все одно, ну, я спробую так перемогти. У мене є варіант. Добре. Тоді ти перемістив, я вже нічого не можу сюди переміщати, і тому я буду... Тепер ми маємо вибрати по карті... Це обов'язково? Обов'язково. По карті бою, яку будемо, яку зіграємо. Ну, в мене погляд геймодала плюс X. Сила цієї карти дорівнює найбільшій силі карти, зіграної суперником. Відкривай. Да, і в тебе милість фріги у разі успішного грабежу збільшити ще одну характеристику клану на 1. Дивіться, я насправді переміг в цьому бою. Ці два йдуть в Вальгалу. Бійці, я здобуваю 3 одиниці слави, тому що я переміг в бою. Я отримую винагороду за грабіж. Взагалі-то я хочу. Але я скидаю ось цю карту, ти забираєш на руку. В тебе вона залишається. Де? Знову твій хід. Да, тому що, да. Я знову... Хоча... Я хочу оцю поліпшити. За нуль, тому що в мене... Угу. Так давай ми ж покажемо, а може, давай не буде. Володіння Локі. Здобити одне очко слави за кожну свою фігурку, яку ви повертаєте з Вальгали. Ну, туп! Оце його стратегія була. Я зрозумів. Яку тобі сподобалось? Повертаєте з Вальгали. Тобі сподобалось? Ну, подивимося. Мій хід. Мій хід. Тепер я хочу пограбувати Горгр. Ти певен? Да. А скільки в тебе? 4. А в мене 3. А в тебе 3, так. Да. Ну давай. Я можу сюди перемістити свого. Можу сюди перемістити, і я хочу сюди перемістити. І скільки в тебе? В мене виходить 7 проти 3. Ну давай. 7 проти 3. Я граю карту. І це плюс 2. Ех. Не вийшло. Трошечки. Не вийшло. Удар тіра, так. Да. Тобто в мене виходить 7 плюс 2 – це 9. 9. А в тебе 8, так. Да. Ну, в тебе плюс 5 залишилося. Але я цю карту скидаю, а ти забираєш на руку. Тобто тепер я знаю, що в тебе… Я зато твого ярла переміг. Я тепер знаю, що в тебе є та карта. Я отримую ще раз, два, три. Ще 3. Але я перетасую, щоб ти не знав. І в мене ще покращився, ще покращилась лють. Я всі 3 оці люті свої прокачав виключно за... Да, да, це капець, я з тобою погоджуюсь. Це все мої монстри, молодці. Угу. Ну, тобі ще одне очко, коли будуть повертатися з Вальгали. Ну, твій да. Хід. Ну, я не знаю. Ну, давай... Зачекай, ти певен, що Рагнарёк після боїв? Да, ось, бачиш, тобі написано. Ну, точно. Угу. Давай сюди тоді. Куди? Туди. Ти витратив одну лють, прийшов сюди, да? Да. Так, мені тепер потрібно робити похід.
Щоб відправити свої війська в похід, ви повинні витратити одну лють, виберіть одну провінцію і перемістіть із неї будь-яку кількість своїх фігурок у незайняті селища однієї іншої провінції. Однієї іншої провінції. Тобто мені потрібно кудись іти. Щось мені здається, ти мене виграв. Тобі так не здається? Ну, я б то хотів би, звісно. Давайте, я витрачаю одну лють на похід, передостанню, і вони в мене йдуть... Ого. А як вони так можуть? Сюди. З однієї провінції в іншу провінцію. А в Іградаль не хочеш? В Ігдрасіль? Ігдрасіль. Щоб забрати оці всі три? Да. Ну, в принципі, чому би і ні. Ну все, ти походив, тож я тепер. Да, я походив. Ще одна в тебе. Да. Угу. Так. Та не можна сильно вставляти. Ну. Давай. Давай, ну, вона просто не вставляється. Чого не вставляється? Ось дивись. Пуньк, і все, і воно вставилося. Куди? Сюди. Сюди. Добре, я грабую Мірклвор. Ну, я до тебе. Ким? Двома. Не можеш. Одним. Там всього одне селище залишилось. Я ж спеціально туди привів двох. Так, а до речі, а що робити, якщо буде бійка, а в мене немає... А в мене немає карт. А ти програєш. Ні. Да. Ні, що робити, коли відбувається бійка? Так. Просто розумієте, ми давно не грали теж, да. Ні, я просто, в нас жодного разу не було такої ситуації. Хвилинку. Да? Так. Ну і що там? І тут говорить про те, що кожен гравець, що бере участь у битві, повинен вибрати одну карту з руки і покласти її перед собою долі лист. Якщо у гравця не залишилося карт на руці, то він не викладає карту. Ну це говорить про те, що скоріш за все ти мені... Ай, нащо я це зробив? Нащо я це зробив? Тебе ж те плюс 5 у ті є. А скільки в тебе зараз? Ну, в мене 4. А в мене буде плюс 5. А в тебе буде 6, да. А в мене 6, а в тебе 5. Нащо я це зробив? Я не зрозумів. Ладно, добре, я все одно це вже зробив. Ти карту викладаєш? А я можу не викладати? А ти мусиш викласти якусь карту. Ну, да. А от я зараз не знаю, або плюс одне очко слави, або забрати. Ну, так ти плюс 3 отримаєш очко слави, якщо переможеш. Чекай, то просто 5 очків слави? Ні, ти 5 зараз, ти потім зможеш їх забрати. Ну, тоді давай. 5. 5, да. Відповідно, мої гинуть. Ти отримуєш 3 очки слави. Став собі за перемогу в славетному бою. Звісно, один бой. Це скидається. І все. Один воїн переміг 2 монстри. Да. Цього разу один воїн переміг 2 монстри. Як таке? Хтось провтикав. Да, сильно провтикав. Я погоджуюсь. А в мене, до речі, є ще одна лють, і в тебе є ще одна лють. Да, ну я цю одну лють витрачаю тільки на набіг. Мені більше нічого не лишається. Нарешті в мене воїн виходить. Тут які монстри воювали. А тут нарешті виходить воїн. Так. Щось в мене теж не хоче ставати. Ну, сюди він приходить в горг. А я буду робити набіг. Грабіж. Грабіж? Грабіж. Добре. Оці... Повінці. Я нічого не можу тобі там зробити, ну, тому да, ти її грабуєш і ти її отримуєш, да. Угу. Мій хід, я ж її забрав. Ні, що? Це я грабував. Так і що? Так ти просто мене переміг, ну не ти так ж грабував. Так може я тоді так, цю? Так ти зараз можеш ще, в тебе ще хід. Я пасану, в тебе є ще хід. А, тоді я і... Ні, ти не витрачаєш на це лють. Ні? На грабіж не витрачається люди. Ну, я нічого не можу зробити, тому 5 очок собі додавай. Вже обігнав. Угу. І друга це буде переміщення. Набіг. Трошки не вистачило. Я зрозумів. Просто перемістився і все. На цьому... А, ні. Ось так. Ні, ти з однієї тільки провінції можеш. А, не? Похід зробити тільки з однієї провінції. А я не можу, так чекай, грабіж ж. У мене ж
Ігоре, мене ж немає люті, воно ж не дає, воно ж не каже, що треба мати люті. Я можу зараз грабіж зробити? Ні, з нульовою люттю вже нічого не можна зробити. А можна я тоді переходжу? Ну, переходи. Ну, типу, замість сокирки я пішов би туди і... А ти все одно не витрачав люті? На грабіж ти не витрачаєш люті. Тобто я все одно не зможу? Ти все одно не зможеш. Угу. Жаль. Так, все? Ну, виходить, що да. Все, поїхали. Хороший перша. Ход. Скидаємо карти, залишаємо тільки одну. У мене одна. Добре, ти її залишаєш. Далі накази богів. О, давай з тебе. Давай, з мене. В мене за Йотунгейм. Ну, відповідно, накопичити найбільшу силу, принаймні, в одній провінції Йотунгейму. Я виконав, мені 5 переможних балів. Все, Раз, два, три, чотири, п'ять. І... виконавши наказ богів, збільшити будь-яку характеристику клану на 1. Я хочу собі шоломи трошки припідняти. Тому що шоломами буде біда. Все, я виконав. А тепер диви, що в мене. Давай, що в тебе? Так, славетна смерть. Мати принаймні 4 свої фігурки у Вальгамі. Вальгалі. Угу. Перед Рагнароком. Угу. Ось так. Мати принаймні 4 свої фігурки, Вальгали, перед Рагнароком, виконавши наказ богів, збільшити будь-яку характеристику клану на 1. Лють. І 6 переможних очок. І 6 переможних очок. У мене вже 14. Угу. Як тобі таке, Ігор? Ну, ти мене поки що дуже сильно переганяєш. Це поки що. Потім буде більше. Да, розумію. Ти мене перемагаєш сильніше. Так. Тепер в нас летить Рагнарок в Андланг і вбиває, постривай, і вбиває мій дракар, да? Який поряд знаходиться, за що я отримую 2 переможні бали. Раз, два. Далі. Тепер в нас є повернення з Вальгали і в тебе... 5. Що тут вказано ще раз? Забудьте одну очко слави за кожну свою фігурку, яку ви повертаєте з Вальгали. Фігурку навіть. Так, да, ти фігурки повертаєш, 5 переможних очок отримуєш. Да. Я повертаю, нічого за це не отримую. Да. І настає в нас... давайте поставимо... Наступний буде Мірк... Мірквор. Буде знищений. Перевертаємо знову всі назад. Знову. Так, це знищено вже прибираємо. Його немає. І за великим рахунком ми завершили першу епоху. Я думаю, що можемо на цьому зробити невеличку паузу перед тим, давай, як будемо рухатися далі. Погоджуйся. Всі, хто ще не поставили вподобайки, якраз час це зробити. Підписатися на наш канал, якщо, не дай Боже, не зробили цього. Залишайте коментарі до цього відео. І побачимося в наступному відео. Па-па-па-па. Пока-пока.